Велика Коляда у архієпископа М'ячеслава Мокшицького пройшла в молитві за справедливий мир в Україні. 3 та 4 січня 2024 року митрополича Курія Львівської архідіоцезії перетворилася на Віфлеємський вертеп із колядками і різдвяними віншуваннями. Це відбувалася 8-ма з черги Велика Коляда у архієпископа. Головним побажанням усіх учасників був мир для нашої країни і щасливе повернення з війни усіх захисників. Майже 1200 учасників із 4 областей, що входять до складу Львівської архідіоцезії, прибули до Львова, попри важкі часи, ширити світло і ділитися радістю від народження Божого Сина. Митрополит особисто зустрічав кожну групу, а після виступу всі традиційно отримували за коляду солодкий подарунок і запрошення на почастунок для паломників. Кожного року хтось із гуртів колядників перевершує решту учасників якоюсь родзинкою. Першого дня Великої Коляди всіх присутніх зачарувало і зворушило кількатижневе ягня, яке прибуло з колядниками із парафії Божої Матері Рудківської. Наступного дня теж не бракувало вражаючих виступів. Це був концерт ромів, вертепи із прикарпатських парафій та етноколяда спільноти «Дім серця». Найбільш очікуваним гуртом колядників другого дня Великої Коляди був збірний оркестр парафії Сколи та Кременця. І хоча відстань між цими двома парафіями понад 260 кілометрів, однак це не перешкоджає тим, кого об'єднує любов до музики і віра в Ісуса Христа. Понад 30 молодих музикантів під керівництвом своїх отців-настоятелів вразили слухачів своїми музичними талантами. Серед гостей Великої Коляди в митрополита Львівського була і дружина міського голови Львова Катерина Садова. Свою радість від зустрічі із колядниками не приховував і митрополит М'ячеслав Мокшицький. Велика Коляда у митрополита Львівського завершилася пізнього вечора 4 січня, однак мелодії колядок ще довгий час лунатимуть у серцях учасників цього дійства. Щоб вони також могли заспівати з нами. Давайте всі ходіть сюди.